Усі обговорення щодо посилення заходів мобілізації почалися з прес-конференції Володимира Зеленського 19 грудня. Саме тоді прозвучали цифри про 440-500 тисяч мобілізованих і скільки це обійдеться державному бюджету України. Мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України. Я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? За кілька днів не тільки президент, а вся країна почула міністра фінансів України щодо цього резонансного питання. Міністерство фінансів очікує пропозиції від Міноборони та Генерального штабу щодо покриття витрат на додаткову мобілізацію, бо грошей у бюджеті на це немає. Усі соціальні виплати в Україні відбуваються завдяки макрофінансовій допомозі західних партнерів та США. Це дає можливість усі видатки спрямовувати на війну. Але навіть цих грошей не вистачає, щоб навіть викупити зброю власного виробництва, стверджує член економічного дискусійного клубу Олег Пензін. Сьогодні в Україні є підприємства військово-промислового комплексу, які не можуть продати свою продукцію, тому що в Міністерстві оборони немає грошей в державному оборонному замовленні. Інвестиційний банкір Сергій Фурса натомість каже, що вся сума, озвучена президентом, відразу не знадобиться. Мобілізація буде йти поступово, як вона йшла до цього, може більшими темпами. Але, власне, це не означає, що там на місяць буде мобілізовано більше, ніж там 20-30 тисяч людей. Таким чином, протягом року витрати не будуть дорівнювати навіть приблизно цій сумі. У будь-якому випадку гроші все одно треба буде якось знайти. Так як гроші партнерів ми не можемо використовувати на війну, це може бути непопулярний для громадян спосіб. Крізь за все, станок це буде останній метод. Тому в першу чергу мова буде йти про збільшення оподаткування. Але наразі, коли ми говоримо про найближчі кілька місяців, щоб перебити цю тимчасову затримку, то тут буде вмикатися, скоріш за все, українські банки, які можуть більше купляти ОВДП. І внутрішній ресурс буде знаходитися саме в банках. Перед українською владою постає складне питання, від вирішення якого все одно постраждає економіка країни. У цьому єдині обидва наші експерти. Коли президент каже, що для того, щоб я зараз набрав 450 тисяч людей, мені треба десь знайти 3 мільйони платників податків, так він же ж правий. Тобто треба, щоб в економіці було не 6,5, а 9,5 працюючих у бізнесі. Тоді можна спокійно говорити про 1 400 000 максимального використання мобілізаційного потенціалу. Будь-яка мобілізація негативно впливає на економіку. Проте відсутність мобілізації поразку війни впливає на економіку ще гірше. Отже, найближчим часом кожен українець побачить, а головне відчує на собі, як доведеться виходити із колізії, яку сама ж влада і породила.